Доброго ранку. Сьогодні мені вдалося трошки мати свободного часу. Вантаж, з яким я приїхав, виявився, інформація була неправильна. І що я зараз роблю? Я хочу зараз, в мене є новий ланцюг, досить широкий. От, я хочу його порізати на більш коротенький і виготовити такі штучки, які, якщо пам'ятаєте, я постив. Дуже добра людина з Техасу мені дала два коротеньких ланцюжка з великими гачками, які полегшують життя в моїй роботі. От, я вам зараз все це покажу. Кому цікаво, звісно. Це ніякий не політичний тер. Як вони виглядають, я покажу. Отак виглядає джентльменський набор. Це на все. Чим кріпити ці дуже важкі вантажі, да? Ви бачили, з чим я? І ця людина подарувала мені, звуть його Деніел, подарував мені отакі коротенькі ланцюжки з гаками, які великі. Чому? Тому що стандартний гачок, ну, от я вам покажу, от стандартний гачок, він повинен зачепитися за сам ланцюг і не зіскочити. Ну, таким вузеньким гачком, а все я вам покажу ще вище, бачите? О, це дизайн для того, щоб зачепити за ланцюг. Сам за себе, якби. Но коли в тебе щось широке, так звані D-ring, оце називається D-ring, бо воно в формі букви D англійської. Зачепити за нього таким крючком не вдасться. Також не вдасться за якийсь гусеницю, да, якогось ескаватора чи ще щось. Для цього роблять спеціальні отакі широкі гачки. Бачите, вони широкі. І от я зараз хочу собі зробити декілька таких. Я порахував. Тут у нас 12 ланок. І я нещодавно придбав більш довгий ланцюг. Тепер мені його треба порізати. Як я його ріжу? Якщо ви подивитесь, трейлер, іде електричний кабель, який реагує на те, як я натискаю на педаль тормоза. А цей кабель з червоними помітками, це постійний тиск. Постійний тиск повітря. І от в мене є тут такий свій шланг окремий, на який я зробив, я його переробив так, щоб я міг тягати будь-які насадки. Тобто тут в мене connection, який можна ось відчепити. Цей шланг зараз під тиском. Я можу на цей натінечник надіти, або щоб накачувати колеса, або щоб заміряти тиск. І також отака, як маленька болгарочка. За порадою друзів я придбав. Зараз я спробую це все отак поставити, щоб вам було видно. Тобто я це придбав і робиться все таким чином. Отак. Ось воно працює. Тобто все з собою є, да? І я собі розділив. Відміряв 12, тут в мене один на 12, ще один на 12 тут буде. А тут, коли я почав міряти на 12, то вийшло, що 6 зайвих. Тому я вирішив їх зробити трошки довше. Вони будуть 12 плюс 6. Не 6, а 12 зайвих. А може вони не зайві. Ну вже пізно я почав різати. Я вирішив зробити дві трошки довше, на всяк випадок. Іноді не вистачає якраз трошки, щоб нормально зачепити. Тобто я, виходить, роблю два ще. У мене буде чотири більш коротких, бо два в мене вже є. Отакі. Такі два в мене вже є. І я зроблю ще два, буде чотири.
і буде 2, тобто всього 6, і ще 2 буде довше, в яких буде не 12, а 18. Тобто, якщо щось треба десь дістати. Зараз я принесу ланцюги, ну я хочу ще раз підрізати, поки є можливість. Бо повітря тиск падає і треба трошки чекати іноді. Гачки. Дорогенька питає, куди йдуть гроші. Ось куди вони йдуть. $21 чи $22 один гачок. І це дешево, бо є такі помаранчевого кольору, більш якісь такі фенсі, ті десь по $60. Всього 4. Тобто в мене буде 6 таких коротеньких відрізків, і це зробить, хоча більше начебто гачки, але це полегшить і прискорить процес завантаження наступні рази. Ланцюг такий міцний, я вже перерізав одне, і коли я намагаюся розтягувати, я вже не можу навіть натягувати ще більше, він не гнеться, він трошки-трошки розійшовся і все. Не знаю, що за метал, але щось серйозне. Хтось намагався мене принизити, назвав гайковертом чи щось таке, знаєте, чи шуруповертом. Бачите, я натягнув, щоб було легше працювати. Я думаю, краще бути класним гайковертом, ніж поганим міністром внутрішніх справ, правильно? Як ви думаєте? Чомусь люди вважають, що це приниження якесь повинно бути. Друзі, коли працюєте, завжди захисні речі повинна на себе вдягати, тому що, ну, здоров'я воно одне, а оце руське авось, забудьте про це. В них баби нових нарожають. Так, цей відрізано. Зараз тут ще треба працювати. Відрізано. Так, тепер, коли я почну різати другу сторону, я вже не зможу натягувати. Тобто, будемо зараз намагатися спочатку з цієї сторони. Вам видно там все, так? Тут я вже надрізав, зараз мені треба, тобто, повністю перерізати вже. Впевнимося, що під ногами нічого не плутається. Знаєте ту смішну історію про козака, як козак куліш варив в степу? Козак в степу десь там, я не знаю, Миколаївська, Херсонська область, да, там 300 років тому варить куліш в полі, да? Кінь пасеться, вечір, треба щось поїсти, лягати спати. Варив, бігав щось, порпався, взяв і перевернув. І каже, от бісова тіснота. Вже зажимає, так. Тоді спробуємо розірвати його просто. От і все. Є дві половинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. 12 маємо. Далі робимо наступне. Виймаємо шплінт, виймаємо палець. Вставляємо.
знімаємо. Перевіряємо. Однакові. Так. Ріжемо наступно. Так, її треба якось натягнути. Чіпляти, тому ми будемо використовувати те, що ми вже зробили. Цю штуку можна прямо тут зачепити і використовувати. Натягнули, щоб було легше працювати, коли воно натягнуте. Перевірили, що це саме вона, бо інакше другу будемо пиляти. Починає її затискувати, треба ослабити. Прекрасно. Вам видно? Можу спробувати розірвати. Вийшли штуки, треба їх повикидувати. Штучка класна. У мене є запасні. І також треба використовувати олію. Thank you.
потім працювало без будь-яких проблем. Все. Отакий наборчик. Коштує копійки, не помню. Не пам'ятаю скільки, але дуже-дуже дешево. Запасні коліщата взяв на всяк випадок. Чому я це зробив? Ну не для того, щоб пиляти ланцюги. Ланцюги можна знайти майстерню. Щоб ви не бачили. Ланцюги можна знайти майстерню, яка розріже спеціальні є, якби, преси. Це насамперед для того, що іноді вантаж може бути трошки завищений, ніж дозволено, і іноді треба щось пиляти, потім вони приварять на місце. Іноді це варто того. Тому така от приспособа. А ланцюги ми зараз будемо мати готові. Я сам не очікував, що все так швидко відбудеться. Цей у нас трошки довше, в ньому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять ланок. Нормально. Так, я виключу двигун, тому що він вже не потрібен. Так, менше шумів, менше вібрації. Ми маємо пальця. Так, зачепили. І маємо. Цей шов заводський, на це ми знімаємо. Воно нам не потрібно. Так. Так, мабуть, час брати пасатіжі. Щось дуже криве. Цей гачок ми збережемо для, хотів сказати, для майбутніх поколінь. Що нам таке кривувати? Бачите? Сильно не розгибаємо, так, трошки, щоб не злетіло, але щоб було потім легко зняти. Отак. Ми його залишаємо на запас. Сюди чіпляємо новий. Демонструю вам, що вийшло у нас. Оці два, що посвітліше, це що мені подарували. Ми щойно виготовили ці два. І трошки довше ці два. І все. Mission accomplished. Завдання виконано. Тепер все зібрати, прибрати, скрутити шланг. Зачепити шланг назад до трейлера, інакше він не поїде. І запасний гачок. Пішуємо до запасних гачків. Вже їх штук 5 зібралося. Все треба викинути. І все. Дякую за увагу. Сергій, вітаю. Сподіваюся, у тебе є гарні новини. Давай. Ти побачив, що я зробив чи ні? Ще раз. Окей, друзі, на цьому
Ранішній сеанс закінчено. Складу інструменти, буду очікувати, чи є якісь новини відносно завантаження. Дякую за увагу. До нових зустрічей.